Сьогодні ми, і не тільки ми, лікарі-дерматологи, а й педіатри та сімейні лікарі, стикаємося з такою проблемою дітей, як шкірні захворювання, а насамперед особливо велике місце серед них займає таке захворювання, як атопічний дерматит. Серед всієї популяції людей на сьогодні займає близько 20% і близько 80% захворювань виникає насамперед у дітей молодшого віку. Захворювання здавна відомо у нас під різними назвами. Всі його знають під такими назвами, як ексудативний діатез або атопічна екзема. Але всі ці назви поєднуються в одне загальне захворювання, таке як атопічний дерматит. Що це таке? Захворювання, яке виникає в основному до одного року життя дитини, характеризується тривалим перебігом, характеризується стадійністю, тобто в різні вікові категорії проявляється по-різному. І при нелікуванні або неправильному лікуванні характерно і для людей дорослого віку. Первинне захворювання виникає до одного року, відповідно це проявляється сухістю шкірних покривів та висипаннями, як правило, на обличчі. При цьому щоки будуть гіпермовані, інфільтровані, будуть поодинокі папулюзні висипання та буде виражена сухість. Другим етапом захворювання є, напевне, вікова категорія від 2 до 5 років, коли висипання проявляються на кінцівках. Це, відповідно, ліктьові та підколінні складки. В цих ділянках буде виражена гіперемія, будуть розчихи, будуть кровянисті корки та знов-таки буде супроводжуватися все тіло сухістю. І в дорослому віці, це підлітковий період, та люди дорослого віку висипання займають усю поверхню тіла. При цьому шкіра буде інфільтрована, буде запалена, висипка обов'язково буде поширена, будуть множинні кровяні кірки, виражена сухість. Велика проблема на сьогодні в тому, неправильно діагностується захворювання або діагностується в пізній стадії та немає комплексного загального підходу до лікування. Насамперед, батьки повинні пам'ятати, висипка є різна і поставити діагноз самостійно це практично неможливо. Тому при самі невеликі, самі мінімальні в них висипаннях потрібно звертатись до лікаря. Є ряд особливостей в лікуванні даному захворюванню. Всі повинні пам'ятати, тобто насамперед батьків стосується, має бути правильний догляд за шкірними покривами, до яких відносяться. Оскільки шкіра суха, ми постійно повинні її зволожувати, бо вона своєю сухістю буде вхідними воротами для алергенів, якими можуть бути і пліснєві гриби, і кліщі такі, які є в побуті, і той самий шерсть кота собаки. І в даному випадку шкіра буде вхідними воротами до різних бактеріальних інфекцій. Відповідно, висипання тоді будуть ускладнюватись різноманітними гнійними пустульозними висипаннями. Тому насамперед лікування має бути спрямовано на правильний догляд, а насамперед зволоження шкірних покривів. Проблема на сьогодні також полягає в тому, батьки самостійно підбирають емолієнти, тобто зволожуючі крема, які не є медичними препаратами, і які взагалі не входять в протоколи лікування та не є в доказовій медицині. Потрібно зволожувати правильними кремами, вони мають ряд особливостей, і їх має підбирати обов'язково лікар. Крім того, купати – це є певні особливості, які пов'язані з купанням таких діток. Дітки довго в воді перебувати не повинні. Для зволоження шкірних покривів у ванни або просто для миття використовують спеціальні засоби, які зволожують. Далі окремі ділянки висипань, на яких більш виражена висипка, їх потрібно доглядати другими препаратами. Це місцеві кортикостероїди та є ряд негормональних засобів, які потрібно обов'язково наносити, аби блокувати дану висипку. І коли, відповідно, шкіра буде зволожена, то, відповідно, не буде за собою тягнути наступні прояви висипань.
діток не буде турбувати такі скарги, як сухість, такі скарги, як свербіж. Діти повноцінно тоді будуть могти займатися і процесами навчання, і там, до прикладу, і займатися своїми хобі, там, відвідувати різноманітні спортивні заняття і різні заняття, які відповідають їхнім вподобанням. Згідно європейських протоколів лікування та протоколів лікування, які на сьогодні використовуємо ми, повинні діти щотижня отримувати емолієнти, тобто зволожуючі креми в об'ємі 250 мл. Тобто це має бути нанесення кремів декілька разів, 5, і 2, і 3, до стану повної компенсації сухості. Слід відмітити, крім даного поширеного захворювання, на сьогодні не менш поширені є захворювання такі, як шкіри, які супроводжуються, викликаються вірусними інфекціями. Насамперед, це герпетичні різноманітні висипання, з якими ми стикаємося. Потім захворювання, які проявляються, які мають шкірні прояви, які викликані вірусом Коксакі. І особливо зараз такий осінньо-зимовий період і пік проявів даного захворювання. В багатьох випадках висипання при різноманітних шкірних покривах вони дійсно виглядають однаково, але вони відповідають різним захворюванням і різно лікуються. Тому, будь ласка, дорогі батьки, не займайтеся самолікуванням. Є лікарі-спеціалісти. Це і педіатри, і сімейні лікарі на сьогодні займаються такими проблемами, і лікарі-дерматологи, які здатні правильно поставити діагноз та здатні правильно назначити лікування.